складний рік, де атеїстів, я думаю, що не було всюди, тому що воювали і в окопах, воювали і в містах, заблоковані міста, молилися, спілкувались з Богом і в підвалах, і всюди. Ну, дозвольте, майор капеланської служби холоду. Сьогодні ми маємо вже в строю 48 капеланів, це дійсно мало, але з кожним днем їх додається і додається. То велика подяка вашій команді за те, що дійсно в нас є, запрацювала капеланська служба. Священник, ми звикли служити людям, а тим паче там перебуваємо для того, щоб не працювати цей дух. І ваша мета, це поставити А є особлива зброя, це дух воїна, його неможливо розвідати. І на цьому етапі дуже важливо правильно якби висвітлити от правильну роль капелана, хто він є насправді. Я дуже хотів там зустрітися, я вдячний і нашій команді, які люди знали цю інформацію. Якщо більше про це говорити, користуватись різними медіями. Вийти на нього, тому що йому повинна це духовне оформлення, яке він провівши з окопа. Якщо це завзятість є в тандем, якщо вона є спорідна в тому, що ми впливаємося повністю в одну. Розумієте, це нова справа і, на жаль, вона так сталася в гарячу фазу війни. Повідкривали центри і так далі. Оце можна зробити. По-перше, це дуже така мощна інформаційна кампанія. Дуже дякую вам за вашу велику роботу, за ваше служіння. Просто за славу, мою честь на родину. Дуже дякую. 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 Служу українському народу. Дякую. Капітан, будь ласка, хто доконує за вашу роботу. Пане капітане, дякую за службу. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Дякую вам. Це біжур українського народу. Дякую. Майор капеланської служби холоду за вашу роботу. Дякую. Маю честь нагородити вас. Служу українському народу. Дякую.